Кілька десятків громадських активістів прийшли під будівлю головного управління обласної поліції з вимогою відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Причина пікету – трагічні події в місті Переяслав-Хмельницький, де нетверезі поліцейські смертельно поранили 5-річну дитину. Подібні акції протесту відбулись у багатьох містах України. Учасники акції принесли із собою лампадки й іграшки, які склали біля входу до будівлі на Єврейській. Звісно ж, Аваков виноват. Виноват он потому, что он долгое время создавал эту систему. Система, которая, по сути дела, не работает. Нет, конечно, много очень порядочных людей в полиции, никто с этим не спорит. Я говорю о системе. Она хромает. Не расследуются дела. Коррупция процветает. Все мы прекрасно помним в Врадиевку часов Януковича. Что-то изменилось, ничего не изменилось. И я как-то думала, ну вот раньше, что там самое главное может изменить, если вот там пьяный подчиненный? Ну это вот, я понимаю, что это прямая зависимость, и этот же Аваков должен нести свою политическую ответственность. И вся эта свора. Но понимаете, парламент не голосует за отставку. Это значит, знаете, сложная политическая проблема, которую нужно решать в стране. Мы выбираем этих людей в парламент, да, они не голосуют за это, они не голосуют за отставку Луценко, они это делают. Где эти одесситы, где эти тысячи людей, которые здесь должны быть? Нагадаємо, трагедія, внаслідок якої загинув 5-річний Кирило Тлявов, сталася минулої п'ятниці в Переяславі-Хмельницькому. Поліцейські у стані алкогольного сп'яніння влаштували стрілянину по банках і влучили в дитину. Через завдані травми хлопчик помер у лікарні 3 червня. Винуватців відправили до СІЗО без права внесення застави, але зброю, з якої стріляли правоохоронці, так і не знайшли.